Вітання всім любителям спорту Сумщини. Розмаїття подій на ігрових майданчиках України за участю команд нашої області. Медаль студентки Сумського державного університету на молодіжному чемпіонаті Європи з боротьби дзюдо. Несподіванки і сенсації в зимовому чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини. Матчі 21-го туру першості України з футболу за участю нафтовика «Укрнафти» і «Сум». От про що. І не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді спорту. Тиждень, що минув, став тижнем команд Сумщини з ігрових видів спорту, які змагалися в першостях України. Гандболісти Державного університету в Полтаві зіграли матчі третього туру з одним з лідерів вищої ліги – полтавським «Динамо». У першому з двох матчів господарі святкували перемогу з різницею у три м'ячі – 28-25. А от наступного дня політехніки спромоглися віднайти слабкі місця у полтавському захисті, значно додавши у результативності своїх атак. 31-23 на користь команди Максима Кунпана, яка святкувала свою другу перемогу в сезоні, маючи 4 турнірні очки. Нагадаю, у стартовому турі першості України сумчани на паркеті легкоатлетичного манежу поділили турнірні очки з Одесою, яка у третьому турі двічі святкувала розгромні перемоги над запорізьким «Мотором-2» 36-20 і 32-19, і яка на сьогодні очолює турнірну таблицю вищого українського гандбольного дивізіону з 10 очками. Стільки ж, скільки у гандболістів «Сумдеу» 4 очки, у дніпровського УДХТУ, який має кращу різницю забитих і пропущених м'ячів – 6 проти мінус 3 у сумчан. Саме з дніпряними політехніки мають зустрітися на домашньому паркеті у матчах 4-го туру 24 і 25 листопада. Волейболісти ШВСМ «Сумдеу», які представляють нашу область у вищій лізі українського волейболу, у матчах другого туру першості, які відбулися у Слобожанському, святкували дві перемоги. Першу у чотирьох сетах команда Володимира Бабкова і Дениса Зоя занесла до свого турнірного активу після поєдинку з «Агроспортом» з Антонівки, віддавши суперникам на межі тайбрейку перший сет 23-25 і вигравши три наступні 25-21, 25-13 і 26-24. А от друга перемога сумчан над одноосібним аутсайдером «Херсон-Сіті» стала технічною. Тож після 5 матчів у ШВСМ «Сумдеу» 12 очок і 4-та позиція в турнірній таблиці серед 16 команд вищої ліги. Матчі наступного третього туру стануть для наших волейболістів домашніми. 9 і 10 грудня ШВСМ «Сумдеу» прийматиме вінничан. Вони замикають чільну десятку вищої ліги і лідера турнірної таблиці одеського «Заваїра». Головними питаннями, відповіді на які мали дати результати матчів баскетболістів «Сумдеу» проти Кропивницького «Золотого віку» були: перше, а чи зможуть нинішні підопічні Андрія Білозерського переграти його колишніх вихованців? І друге, а чи зможе команда політехніків зробити подарунок до 30-річного ювілею іншому своєму наставнику Ярославу Ковальову, який він відзначив саме у день повторного матчу із «Золотим віком»? Як виявилося, відповіді і на перше, і на друге запитання були негативними. Зазнавши 4 поразок від команди з Кропивницького у попередньому сезоні, сумчани не змогли реваншуватися і цього разу, хоча гру продемонстрували вельми пристойно. Лише у стартовій чверті першого суботнього матчу «Сумдеу» на рівні суперничав з гостями, поступившись 26-27. Решта ігрових відрізків завершилася з помітною перевагою «Золотого віку», який святкував перемогу 97-81. Найрезультативніший у складі сумчан Ігор Стародуб з 25 очками і 4 перехопленнями. Статистика Ігоря Кривича – 15 очок, плюс 6 підбирань, плюс 4 перехоплення. 13 очок своїй команді приніс Сергій Глинчак, 11 – Гліб Бузько. У повторному матчі інтрига жила у першій половині, яка завершилася з рахунком 37-34 на користь гостей. А от у третій десятихвилинці «Золотий вік» мав 7-очкову перевагу у рахунку, яка, власне, і визначила його підсумкову перевагу 92-81. 20 очок і 6 підбирань у активі Ігоря Кривича, 16 очок здобув Гліб Бузько. 13 – капітан політехніків Віталій Ігнатченко, 12 очок приніс команді Ігор Стародуб. З 3 перемогами і 3 поразками команда Держуніверситету на 4-му місці турнірної таблиці, на очко відстаючи від того ж «Золотого віку» і Маріуполя, якого 2-3 грудня прийматиме у матчах 4-го туру.
Ну, а тим часом визначився суперник баскетболістів Сумського державного університету у матчах 1/8 фіналу розіграшу Кубка України. Це харківський політехнік, з яким за домовленістю сторін сумчани двічі, 15 і 16 листопада, зіграють в першій українській столиці. Нагадаю, у домашніх матчах 1/16 фіналу кубкового турніру політехніки двічі переграли Дніпровського Інваспорта 111-56 і 109-75. Студентка Сумського державного університету Анастасія Турчин стала єдиною з шістьох представників двох університетів Сумщини на молодіжному чемпіонаті Європи з боротьби дзюдо, які вдалося зійти на п'єдестал пошани. У ваговій категорії 78 кілограмів вона здобула дві перемоги у групі, виграла на півфінал у росіянки Олександри Дімаледдінової, а от у вирішальній сутичці поступилася німкені Анні Марії Вагнер. Три нагороди здобули дзюдоїсти нашої області на юнацькому чемпіонаті України, який завершився в Житомирі. Владислав Тютюнник з чемпіонською медаллю серед атлетів категорії 73 кілограми. Валерія Ващенко стала срібною призеркою у вазі 48, а Анна Охрименко виборола бронзову медаль серед дзюдоїстів вагою до 52 кілограмів. Сьогодні в обласному центрі почався традиційний вже 16-й за ліком міжнародний дитячий турнір з індер-хокею «Сумська осінь-2017». Участь у ньому бере дюжина команд 12-річних дівчаток і хлопчиків Сум, Шостки, Мінська, Житомира і Бердичева. Матчі двох перших ігрових днів прийматиме спортивний комплекс «Динамо», а вирішальні поєдинки відбудуться 17 листопада з 10:30 на паркеті легкоатлетичного манежу Сумського державного університету. Вшанування переможців і призерів заплановане на 13 годину 15 хвилин. Футзальна команда Сумського державного університету 10 листопада почала сезон 2017-2018 у першій лізі з розгромної виїзної поразки від амбіційного дебютанта черкаського Дніпра. Після першої половини матчу політехніки вели 2-1, а от після перерви пропустили 6 разів, не забивши жодного м'яча. Реабілітуватися перед своїми оболівальниками політехніки зможуть і мають у суботу 18 листопада, приймаючи у матчі другого туру першості України запорізького «Арпі». Якщо когось із шанувальників футзалу здивували результати матчів стартового туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини, то дивуйтеся і надалі. Тур другий у всіх чотирьох лігах виявився вельми багатим на сюрпризи і несподіванки. Центральним матчем в суперлізі став безумовно поєдинок технологія «Лекс ВСК Сумбуд». Обидві команди перемогли у матчах стартового туру, але якщо чинний чемпіон АФС у боротьбі здолав спротив «ЛС Груп» 4-2, то помаранчеві, забивши у ворота «Динамо» 11 м'ячів, дозволили силовикам відзначитися лише голом престижу. Початок зустрічі був за командою Михайла Жогла, яка за перші 10 хвилин спромоглася тричі спричинити зашкалювання серцебиття у своїх суперників. І знаєте, практика, а саме вона є критерієм істини, засвідчила, що перехід кількісних змін на якісні ще діє і у незалежній Україні. Забили технологи на 12-й після розіграшу кутового Дмитро Ігумнов ефектно у властивому йому стилі змусив капітулювати кіпера «Лекс ВСК Сумбуд». 6 хвилинами по тому на табло вже двійка після чергової атаки технологів, яка завдяки зусиллям іншого креативного голеадора чемпіона АФС Євгена Петракова завершилася взяттям воріт помаранчевої команди. За 3:20 до перерви «Лекс ВСК Сумбуд» мав 5 фолів, але до 6-го пробивного справа так і не дійшла. Другий тайм почався зі швидкого голу у ворота технології, автором якого на 20-й секунді після суддівського свистка став Едуард Кодак. А на 34-й хвилині на паркеті вже рівновага. Віталій Гученко скоригував атакувальні зусилля партнерів по команді і все починає спочатку, принаймні для чинного чемпіона. Дмитро Ігумнов хвилиною пізніше виводить технологію в лідери, майстерно пробивши штрафний удар. Здавалося, підопічні Михайла Жогла цим голом зможуть приборкати непоступливого суперника, але сталося не так, як гадалося. На 37-й одна з контратак «Лекс ВСК Сумбуд» завершується прострілом на п'ятачок перед воротами технології, і Андрій Анцибор опиняється у потрібну мить у необхідному місці. І це ще не все. Він робить саме те, що і треба, аби вдруге в матчі зрівняти рахунок – 3-3. Після цього чинний чемпіон АФС був змушений замінити свого стража воріт, але ця заміна ефективною так і не стала. Технологія до цього моменту вже набрала 5 фолів і невдовзі була покарана за надмірну нестриманість.
На 45-й хвилині Андрій Щербак результативно виконав дабл-пенальті, вперше вивівши свою команду вперед. За пару хвилин до сирени Лекс ВСК «Сумбуд» вдруге виконував дабл-пенальті, але цього разу технологію, яка за 3 хвилини до сирени почала грати 5 польовими, врятувала стійка воріт. Виявляється, врятувала лише тимчасово. Андрій Анцибор за кілька секунд до фінальної сирени здійснив блискавичний рейд до воріт технології, пошивши у дурні захист команди разом з її кіпером. Звичайно, емоції у гравців команди, яка зазнала прикрої поразки, зашкалювали, але нічого не зробиш. 5-3 перемога за Лекс ВСК «Сумбуд», яка виводить помаранчевих в лідери суперліги чемпіонату АФС. Невдахи матчів стартового туру «Сумдеу» і «ЛС Груп» вийшло на паркет у наступному матчі другого туру, аби поскубти чуби один одному у боротьбі за перші 3 очки. Скубли добряче, порадувавши уболівальників на трибунах легкоатлетичного манежу безліччю валідольних моментів перед обома воротами, потужними ударами універсалів, відмінними сейвами кіперів Богдана Паламарчука, який захищав ворота політехніків, і Тора Ноа у рамці воріт верхньосировиців в українському футзальному миру, він просто Микола. Але це був матч, у якому коса найшла на камінь, і обидві сторони конфлікту не мали намірів поступатися один одному. У першому таймі «Сумдеу» за 8 хвилин до його завершення мав 5 фолів, але «ЛС Груп» не спровокував суперників на 6-й пробивний. З середини другої половини зустрічі команди, схоже на те, змирилися з тим, що нагородою їм за самовіддачу стане безгольова нічия. Але футзал, він, знаєте, такий непередбачуваний, і грають у нього люди з нетрадиційним сприйняттям реальності, позбавлені будь-яких штампів у мисленні. Саме таким виявився Віталій Катеринін. За 7 секунд до завершення матчу він, почавши атаку команди «Сумдеу», невідпорно пробив у бік воріт «ЛС Груп», і в це важко повірити, але влучив у них. Резюме. Не складай зброї до останньої секунди, вір у власні сили, начхай на забобони і стереотипи. Добре прицілься, і якщо вже б'єш, то вкладайся у цей удар на 100%. З несподіваною перемогою, «Сумдеу». Інші матчі другого туру в суперлізі завершилися з однаковим рахунком 4-3. «Динамо» після ганебної поразки від «Лекс ВСК «Сумбуд» спромоглося видріпати перемогу у румунського рятувальника, а бронзовий призер літнього чемпіонату АФС «Фудцентр» не дозволив «Сумихімпрому» СДПУ зачепитися за нічийний рахунок. Для когось вигляд турнірної таблиці суперліги після 2 турів зимового чемпіонату АФС явно не збігається з уявленнями про потенціал тієї чи іншої команди. Не біда. Тур третій, який має відбутися 19 листопада, явно внесе певні корективи у розташування команд. Лідер зустрінеться з аутсайдером, і не думаю, що останній просто так погодиться зазнати 3-ї поспіль поразки. 3-я команда суперничатиме з 4-ю, 5-та з 6-ю. І хто сказав, що студентське дербі не обіцятиме бути напруженим і безкомпромісним? Поразка «Насосенергомаша» від «Нікмас» з рахунком 3-4 відсунула насособудівників з першої аж на 4-ту сходинку турнірної таблиці вищої ліги. «Інтернешнл» обмінявся 2 голами з «Компсервіс» «Сумдеу-2», «Сервіс Люкс» скривдив «Суми Обленерго» 4-1, а «Сагасітас» завдав результативної поразки «Сершу» з рахунком 7-1. У 3-му турі жереб звів у очних поєдинках усіх 4 лідерів вищої ліги. «Сагасітас» помірюється силою з «Нікмас», а «Насосенергомаш» у матчі проти автомобілістів спробує довести випадковість своєї поразки у 2-му турі. Цікавими обіцяють бути протистояння сусідів 5-ї і 6-ї та 7-ї і 8-ї команд вищого дивізіону, які заплановані на 19 листопада. У першій лізі відбулася заміна. Місце Руха, який явно не розрахував своїх сил і після нищівної поразки 0-13 від «Спартака» знявся з розіграшу, зайняла команда Федерації футболу Сумщини, сформована здебільшого з футбольних арбітрів. Вона, до речі, погодилася записати до свого пасиву цю розгромну поразку, втім перший матч виграла 5-4 у дублерів технологій. Лебединська легенда скромненько 1-0 переграла КПР «Альянса», недригалівський «Олімпік» ВПУ був розчавлений 1-7 «Олімпіком» «Юнітас», а «Спартак» впевнено переграв студентів «СНАУ» з рахунком 5-1.
У першій лізі одразу три команди здобули по дві перемоги, і їхній проміжний статус визначають додаткові показники, які кращі у спартаківців. Вони у матчі третього туру гратимуть з дублерами технології і, схоже на те, збільшать свій актив до 9 очок. У Олімпіка Юнітас завдання дещо складніше, він суперничатиме з КПР Альянсом. Така ж ситуація із легендою, яка спробує не програти команді ФФС. В дербі аутсайдерів студенти аграрії намагатимуться залишити Недригалівського Олімпіка у його нинішньому статусі. І нарешті Ліга друга, але аж ніяк не другорядна з огляду на запеклість боротьби за турнірні очки. Не відбувся матч «Арсенал-Альянс», який буде зіграний пізніше. «Граном» здобув свою другу перемогу, цього разу розгромно над «Бонвояж» з рахунком 9-1. Другої поразки зазнав «Олімпік» Сумдеу, поступившись 3-6 «Хул-Сіті», а студенти мединституту Сумдеу відкрили рахунок набраним турнірним очкам, перемігши «Оріона» з рахунком 4-2. Слідом за «Граномом» щільна група команд, які відчули смак перемоги і прагнуть повторити ці відчуття у третьому турі. Центральним матчем у ньому буде зустріч «Бонвояж» «Арсенал», оскільки «Граном» з'ясовуватиме стосунки з «Оріоном» і навряд чи планує поступитися своїм одноосібним лідерством. Спробую спрогнозувати перемогу «Хул-Сіті» над одноосібним аутсайдером, а також передбачаю безкомпромісну боротьбу студентських команд «Мед-Інсу» і «Олімпіка Сумдеу». Домашня перемога нафтовика «Укрнафти» над Миколаєвом з мінімальним рахунком у матчі 21-го туру першості України з футболу дозволила охтарчанам з 20 турнірними очками вистрибнути із зони виліту на 14-те місце першої ліги. Сходинкою нижче Суми, які на полі ювілейного розійшлися миром з Оболонню Броваром, так і не відкривши рахунку. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину листопада 2017 року. Я нагадаю, що це і усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись на сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!